Ну що, віримо в здійснення мрій українських дітей. Можна. У Хмельницькому відбулося спецпогашення поштового набору «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». До нього входить поштовий блок, художній конверт і листівка. Хмельницька філателістка Надія вчергове прийшла на спецпогашення. Взагалі до війни я збирала марки про Україну, про її культуру, про мистецтво, про діячів, історію, регіони. А от з першого військового руського воєнного корабля почала збирати всю колекцію повністю. Жінка каже, усі марки збирає для своїх дітей та подарує їх, коли ті підростуть. Щоб це був приємний спогад за цей період, тому що дуже багато горя, дуже багато біди, але хочеться, щоб було і світле щось в житті наших дітей. А тим більше це малюнки дітей, те, як вони малюють нашу країну прекрасно. Начальниця відділу поштових послуг Наталія Осетюк каже, благодійний поштовий випуск приурочено до Дня захисту дітей та присвячено дітям, які опинилися в епіцентрі війни. Та розповідає про конкурс, в якому визначили юних переможців – авторів ескізів марок. В квітні 23-го року «Укрпошта» запровадила конкурс «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». В цьому конкурсі брали дуже багато дітей з України участь, і також з нашої Хмельницької області було двоє дітей. Дівчинка з Хмельницького Вероніка Іванцова і дівчина з Хмельницької області, село Сутківці, Анастасія Місько. Одна з учасниць конкурсу, 10-річна Вероніка Іванцова, показує свій оригінальний малюнок. Мені сподобалася ця ідея, мені захотілося зробити на нього роботу. Думала, що попаду на виграш. Над малюнком, каже Вероніка, працювала 2 дні. Я спеціально вибрала дівчинку, яка тримає голубя, бо голуб – це знак миру. Я хотіла намалювати те, щоб був мир над країною і закінчилась війна. Тепер малюнок – 1 із 5 на поштовому блоці. За словами Наталії Осетюк, охочих придбати поштову марку з кожним випуском більшає. Починаючи відколи «Укрпошта» в 22-му році розпочала ось ту і військову тематику, і невійськову тематику, філателістів у нас добавилося, і вони зростають з кожним днем. Тираж поштового блоку – 135 тисяч. Презентацію наступної поштової марки, розповіла Наталія Осетюк, заплановано цього місяця. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.